У Перечині з нагоди 619-ї річниці міста відкрили будинок урочистих подій. Тут буде дуже гарно, багато подій, тут буде всі позитивні події, тут буде видавати свідоцтво про народження, про шлюб, перші паспорти, закордонні паспорти. Це все позитивні події, які будуть мати наші жителі. Десятки людей розділили важливе свято молодят, які першими зареєстрували тут свій шлюб. Весільні пісні та кортежі для мешканців місцевих будинків поки незвичне явище. Однак все ж краще, ніж ті руїни, що були тут раніше. Ситуація, в якій опинилися відділ реєстрації актів цивільного стану Перечинського району, він був дуже жахливий. І це призвело до того, що основна кількість наших наречених, вона змушена була виїжджати і укладати шлюби, проходити церемонію шлюбу в Ужгороді. Це також село Кам'янець Ужгородського району, тому що тут не було умов. Прибудова, яка є до цього будинку, вона була зовсім в аварійному стані, криша просіла, балки вже почали просідати через покрівлю. У святковій залі відбулася скромна, однак душевна весільна церемонія одруження. Чоловік нареченої безпосередньо сам вклав у цей будинок частинку своєї праці, адже допомагав будувати новий РАЦ. Самі ж молодята щасливі, адже стали, так би мовити, першовідкривачами нового будинку для урочистих подій. Перші відкрили цей зал. Перші відкрили. Зал великий, красивий, люстра. Атмосфера гарна. Все зробили зі смаком, тож без сумніву в таких умовах робота кипітиме. А місцеві будуть мати змогу оперативно і, так би мовити, не відходячи від каси, отримати необхідні документи та прізвище на двох. За свій професійний шлях я одружила багато пар, приймала участь в реєстрації, допомагала в реєстрації, але це перша пара, яка відкриває і залу, і своє кохання також. Тому в добрий путь.